Ростислав Шкелебей – молодий художник, навчається у Закарпатській академії мистецтв. Уперше бере участь у виставці молодіжного об'єднання художників «Фокус Груп». Каже, гарний досвід. Це моя робота. На минулорічну цифрову програму. На влаву. Класична та комп'ютерна графіка, живопис, кераміка, скульптура з металу, експозиція різнопланова. Цьогоріч майже 40 митців долучилися до виставки. Серед них і художник-самоучка Антон Гуменюк. Дуже рада, що ти Закарпатська молодь не тільки гідно тримає мистецький фронт, а й всіляко підтримує наших захисників, адже виставка благодійна на підтримку ЗСУ. Це 12-та за ліком виставка молодіжного об'єднання художників «Фокус Груп», заснованого у 2021 році. Виставка в галереї Ужгородського замку триватиме 4 дні. Закарпатців просять долучатися до творчої благодійності молоді.